Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. В рамках проєкту «Радіо День» розпочинається програма «Між нами». З вами Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Друзі, долучайтесь до нашої компанії. Студійний телефон 233-2011, код Запоріжжя 061. Також долучатись рекомендую до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» і нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. 23 червня на фейсбук-сторінці громадської організації «Спільно Хаб» відбулася онлайн-презентація концепції розвитку велоінфраструктури міста Бердянськ. Подія реалізована в рамках проєкту «Веломіста». Йдеться на сайті інтернет-порталу bordyansk.net. Як саме реалізуються програми розвитку велосипедної інфраструктури Мелітополя та Бердянська і які основні положення концепції, дізнаємося сьогодні. З нами в студії Ганна Дворна, виконавча директорка громадської організації «Спільно Хаб». Вітаємо. Доброго дня. Отож, Аню, розкажи про презентації концепції розвитку велоінфраструктури у містах. Власне, у Бердянську та Мелітополі в рамках проєкту «Веломіста» за підтримки USAID разом з партнерами ми презентували як фінальну завершаючу подію – це презентація стратегічних документів концепції розвитку велоінфраструктури для обох міст і для Бердянська, зокрема, як для об'єднаної територіальної громади також. І можемо сказати, що, власне, в Мелітополі і в Бердянську тепер знають, на яких вулицях варто будувати велосипедну інфраструктуру, як вона приблизно має виглядати, які допоміжні, суміжні елементи велосипедної інфраструктури варто будувати в місті і, власне, які маршрути варто будувати в першу чергу, в другу, які рекреаційні і, власне, як налагоджувати всю цю комунікацію в рамках того, що велосипедну інфраструктуру варто вносити в реконструкції. Це також все написано в стратегічному документі, над якими наші розробники працювали понад 2 місяці. Спочатку презентація відбулася в Мелітополі. Так. Так, 17 числа спочатку відбулася презентація в Мелітополі. Нашими розробниками для обох міст є громадська організація U-Cycle, їхній консалтинговий напрям. І, власне, в Мелітополі ми презентували документ разом з нашими партнерами. Це агенція розвитку Мелітополя і це Мелітопольський велоклуб. І, власне, там у нас 100 плюс кілометрів велосипедних шляхів, які рекомендуються до реалізації в місті Мелітополі. І, власне, у Бердянську у нас там нашими партнерами стали, відповідно, Бердянський велоклуб, перше антикафе «Бердянське час є» і управління ЖКХ. Відповідно до цього, там у нас інша ситуація з кілометражем, так як Бердянськ більш туристичне місце на цьому етапі, і він став ще й об'єднаний територіальною громадою, то дивлячись, як подивитися, там або 200 плюс кілометрів, відповідно до будівництва велосипедної інфраструктури, або майже 600. З огляду на те, як дивитися, чи це туристичні маршрути в межах об'єднаної територіальної громади, чи це маршрути, які варто побудувати в межах міста Бердянськ. Повертаючись до міста Мелітополь, у нас є коментар. Коментар директорки комунальної установи, про яку ти вже згадувала, це агенція розвитку Мелітополя. Коментар Ірини Славової про те, як вплине концепція на розвиток велоінфраструктури саме у місті Мелітополь. Нещодавно ми збирали за круглим столом представників органів місцевого самоврядування, які теж будуть з нами співпрацювати в реалізації деяких пунктів програми, і представників велоспільноти. В місті вже відбуваються багато заходів по залученню велоспільноти, але саме оцей процес допоміг притягнути до велоспільноти ще більше людей, які раніше не були залучені, які просто представляють, наприклад, інтереси не лише велоспорту, а просто жителів міста Мелітополя, які хочуть сісти на велосипед. Ми вже запланували, що з серпня місяця ми вже можемо щось почати робити. Ну, от програма нам насправді дуже допомогла в тому плані, що ми можемо вже планувати і для себе, так, скажімо так, відмічати, що ми робимо в цьому році. Програма буде продовжуватися, ми впевнені, що програма вона не закроється цим роком, і кожного року, можливо, ми будемо щось доповнювати. Ми слухали коментар директорки комунальної установи Агенції розвитку Мелітополя Ірини Славової про те, як же вплине концепція на розвиток велоінфраструктури міста Мелітополь. Тож, що планується в Мелітополі?
Власне, я маю ще також прокоментувати, що пані Ірина говорила про інший стратегічний документ, який має право на продовження щороку. Вона говорила загалом про програму розвитку велосипедної інфраструктури, яка приймається на рівні міської ради депутатським корпусом. Зокрема, вона в Мелітополі прийнята на один рік як стартова для того, щоб подивитися, як буде відбуватися взагалі процес розбудови велосипедної інфраструктури. І відповідно до цього пані Ірина говорить, що програма має продовження і на наступні роки за умови зацікавленості міста. І, зокрема, концепція розвитку велосипедної інфраструктури, яку ми допомагали розробляти, концепція є першим кроком цієї програми. І наступні кроки, про які пані Ірина говорить вже з серпня місяця, це ті кроки, які також закладені у програму, зокрема, там розробка проєктної документації, допоміжні супутні заходи про велосипед як транспорт. І, власне, що заплановано? Концепцію заплановано, що всі ті кроки в межах там енної кількості років мають бути впроваджені, зокрема, розбудова велосипедної інфраструктури і суміжної до неї. І заходи з популяризації велосипеду як транспорту. Зокрема, в програмі розвитку велосипедної інфраструктури у них два основних кроки і третій допоміжний. Це концепція розвитку велосипедної інфраструктури як перший крок. Другий крок – це розробка проєктної документації, але подивимося, чи бюджет їм цього року дозволить це зробити. І третій крок – це встановлення велосипедних парковок біля необхідних закладів у Мелітополі, зокрема, за рішенням міської ради разом з представниками громади, громадських організацій та активістів. Місця ці поки що не визначені. Ні, місця не визначені. Я думаю, що це буде визначено в майбутньому разом з громадою за спільним рішенням, і їхня кількість встановлення цього року або наступних років також буде коливатися в залежності від бюджету або від суміжних проєктів. Яка поведінка містян з приводу ось цієї концепції? Всі за чи є і проти? Власне, на публічній консультації до розробки концепції і на презентації була досить значна частина питань про те, як буде зреалізовано, який кілометраж, які маршрути мають бути першими, про те, що в Мелітополі досить часто вже зараз реконструюються або проводиться капітальний ремонт основних доріг. Та, власне, питання до того, як це все буде зреалізовано. В концепції описано, як рекомендується, і ясно, що для того, щоб це було зреалізовано, навіть ті дороги, які станом на зараз вже реконструйовані, або там проведений капітальний ремонт, або вони побудовані заново, їх треба переглянути, додати туди велосипедну інфраструктуру і, відповідно, так виділити на це кошти. Це буде через потенційно два етапи спільне прийняття рішення, що це варто робити на цій чи іншій вулиці, яка закладена в концепцію. І далі це розробка проєктної документації, і після цього це саме будівництво, відповідно. Чому будівництво важливо? Тому що не можна просто прийти на всіх вулицях намалювати світловідбиваючою фарбою велосипедну смугу. Це не зовсім про безпеку. Безпека має бути розроблюватись для того, аби її розробити на рівні міста. У відповідності до всіх норм потрібно виділяти кошти і проводити певні стратегічні кроки, які дозволять побачити саме безпеку, а не лише побачити велосипедну інфраструктуру. Чи безпечно їздити вулицями Мелітополя? Є коментар велоактивісток. З цього приводу дійсно маємо думки велоактивісток Мелітопольського велоклубу Ольги Шаманської та Ірини Шевченко. Концепція розвитку велоінфраструктури міста Мелітополь означає готовність міста розвивати та інтегрувати велотранспорт у загальну транспортну систему міста. Це важливий міський документ, що буде впливати на прийняття рішень з капітального ремонту вулиць і доріг міста у відповідності до сучасних будівельних норм, які вже передбачають велосипедні смуги і доріжки. Я думаю, що наявність такого стратегічного документа також буде сприяти залученню додаткових коштів на ремонт міських доріг. І завдяки цьому Мелітополь буде ставати більш сучасним, безпечним і комфортним для велосипедистів, а отже і більш європейським. Кожним роком я помічаю все більше велосипедистів в Мелітополі, але вони змушені рухатись по проїжджій частині з автотранспортом або по тротуару. Спроєктована в документі схема велодоріжок по місту дає надію на те, що в близькому майбутньому велосипедисти зможуть відчувати себе безпечніше, а їхня кількість стане ще більшою. Ми слухали коментарі велоактивісток Мелітопольського велоклубу Ольги Шаманської та Ірини Шевченко про те, наскільки важлива концепція для розвитку велоінфраструктури в місті Мелітополь. З ким взагалі співпрацює Мелітополь, які це організації і, можливо,
прості містяни, які саме зараз нас слухають або дивляться, хочу до них долучитися. До кого саме долучатися? Власне, основними наш зараз Мелітополь співпрацює з нами як з громадською організацією «Спільно Хаб» задля того, аби просунути цю тему вперед. Зокрема, ми співпрацюємо і до кого можна звертатися в Мелітополі. Це в першу чергу агенція розвитку Мелітополі, комунальна установа, яка має виконувати стратегічну роль у просуванні концепції розвитку велосипедної інфраструктури, бо вона буде знаходитися на їх балансі і основними виконувачами і спонукачами для всіх управлінь, департаментів і інших комунальних установ має бути саме агенція. Тому я думаю, що їх, по-перше, досить легко знайти у соціальних мережах і написати їм, аби доєднатися, щось уточнити, запитати, захотіти приєднатися. І другими нашими партнерами на цьому етапі в Мелітополі є Мелітопольський велоклуб, зокрема, можна писати, я думаю, що Ользі Шаманській, Ірині Шевченко, і таким чином намагатися, принаймні, на цьому етапі дізнатися інформацію, тобто поінформувати один одного, знайти певні точки комунікації і далі все одно відправитися до агенції, тому що все ж таки агенція виконує таку основоположну роль в Мелітополі задля розвитку, і вона залучає усіх інших, хто має приймати у цьому участь. Також у червні була презентація і в Бердянську. Так. 23-го, так? Так, 23 червня відбулася презентація концепції розвитку велоінфраструктури Бердянська. Зокрема, міська рада нам дуже порекомендувала, аби це була концепція для Бердянської об'єднаної територіальної громади. Тобто, все ж таки, там більше велошляхів для велотранспорту, ніж у Мелітополі, тому що не лише Бердянськ зачеплений, але й суміжні території, які входять в об'єднану територіальну громаду. Там нашими партнерами стало управління ЖКХ, відповідно, Бердянський велоклуб і перша антикафе Бердянська «Час є». І там велосипедні шляхи, вони виявилися досить цікавішими, тому що в самому місті їх їх не так багато, але за містом вони охоплюють якраз ту основну частину, яка потребує безпеки для того, аби приїжджали в Бердянськ туристи і їхали далі за межі міста або навіть в межах міста в якісь віддалені точки, безпечно добираючись. Це не означає, що ми наполягаємо на будівництві велосипедної інфраструктури як такої за межами міста, обов'язково з велодоріжками чи велосмугами. Але про це варто думати, тому що до цього йдуть європейські країни, і до цього йде вже Західна Україна, до того, що велосипедистів на дорозі між містами варто убезпечувати. Це не буде так, що будуть вважати, що Бердянськ як туристичне місце, як курортне, і йому буде в першу чергу надаватися перевага з приводу створення велоінфраструктури, ніж, наприклад, Мелітополь. Я думаю, що на цьому етапі це рішення все ж таки мають в першу чергу приймати міста, тому що на цьому етапі їх розвитку у велосипедній інфраструктурі кошти, на які вони можуть розраховувати, аби залучати їх, це кошти на будівництво. Відповідно, найчастіше це самостійно з міських рад або об'єднаних територіальних громад, і далі на суміжні підпроекти велосипедної інфраструктури, яка допоміжною, а не основною, і на розвиток навчання, на промоцію велосипеду як транспорту, тут уже можуть бути залучені і грантові кошти, тут можуть бути залучені кошти міста, кошти бізнесу, кошти на волонтерських засадах, надання певних послуг, і мають бути кошти там ще якісь інші, які вони знайдуть. Може, вони самі скинуться для проведення якогось заходу. Але все ж таки інфраструктурна складова, вона в першу чергу поки що лежить на плечах міста, і надалі вони зможуть залучати кошти і міжнародних банків, як таких там за допомогою або кредитів, або інших можливостей і національного рівня, але для цього треба набути досвіду місцевого, треба спробувати побудувати частиночку, хоча б невелику велосипедну інфраструктуру на рівні міста за міські кошти, і тоді зрозуміти, який пакет документів варто готувати для національного і міжнародного рівня, як взагалі показувати зацікавленість міста в тому, аби залучати таку суму коштів, ну і, власне, куди рухатися. Отож, чи потрібна велоінфраструктура у Бердянську, дізнаємося з коментаря велоактивістки Бердянського велоклубу Інни Власової.
Останнім часом популярність велосипеда як транспортного засобу для різноманітних поїздок в місті Бердянськ значно збільшилася. Все більше і більше бердянців обирають велосипед як найбільш екологічний та мобільний засіб пересування. Крім того, Бердянськ є туристичним містом з гарними рекреаційними краєвидами. Через це виникає нагальна потреба для створення кращих умов для використання цього виду транспорту. В рамках проєкту «Веломіста» була розроблена програма розвитку велоінфраструктури Бердянська на 2020 рік, в якій першими кроками стала розробка стратегічного документу концепції розвитку велоінфраструктури в місті Бердянськ. Як кожне місто, Бердянськ має багато проблем щодо використання велосипеда на дорогах міста та ОТГ. Однак радісний факт, що завдяки розробленій концепції розвитку велоінфраструктури Бердянськ має документ, на підставі якого ці проблеми системним підходом будуть вирішені. Я сподіваюся, що за успішні реалізації намірів та заходів, які передбачені в концепції, місто стане безпечним та комфортним для пересування велосипедним транспортом, а також набере статус екологічно чистого курортного міста з покращеною мобільністю та здоровими громадянами. Ми слухали коментар велоактивістки Бердянського велоклубу Інни Власової про те, як вплине концепція на розвиток велоінфраструктури у місті Бердянськ. Друзі, можете теж долучитися до сьогоднішньої нашої розмови. 233-2011, код Запоріжжя 061, це телефон студійний, а також можна долучатися до YouTube-каналу «Суспільне Запоріжжя» або нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Долучайтеся, тому що сьогодні ми говоримо саме про те, як реалізується програма розвитку велосипедної інфраструктури Мелітополя та Бердянська. З нами в студії Ганна Дворна, виконавча директорка громадської організації «Спільно Хаб». Аню, скажи, будь ласка, скільки потрібно було часу для створення концепції Мелітополя і Бердянська? Чи одночасно це все створювалось, чи поетапно було кожному по-різному? Власне, в рамках проєкту до того, аби перейти до моменту створення концепції розвитку велосипедної інфраструктури, ми майже півроку, скоріше, мінус півроку, трохи менше, близько 3+ місяців провели для того, аби вивчити досвід інших міст, провести певні стратегічні зустрічі, воркшопи, навчання, публічні консультації для того, аби запровадити програму розвитку велосипедної інфраструктури, бо вона була ключовою відправною точкою для того, аби робити наступні кроки в місті. Програми розвитку велоінфраструктури в місті Мелітополі, в Бердянську були прийняті на один рік в листопаді і в грудні, відповідно, в обох містах. І після цього ми змогли запровадити першим кроком і в тому, і в іншому місті розробку концепції розвитку велоінфраструктури відповідно до програми. Розробка концепції тривала понад 2 місяці. Для кожного з міст це був паралельний процес. Окрім того, в рамках проєкту ми також охоплюємо ще місто Херсон. Тобто в межах 2 місяців ми розроблювали концепцію розвитку велоінфраструктури разом з нашими розробниками для Мелітополя, Бердянська та Херсону. І вже на тих етапах ми могли мати і онлайн публічні консультації, коли люди могли додати певні свої побажання щодо маршрутів, які мають бути, в яких чергах їх будувати, або до маршрутів загалом, які варто додати, або висловити ще інші свої точки зору про сумішну велосипедну інфраструктуру і те, як вони бачать її виконання в містах. Звісно ж, документ буде належати в кожному з 3 міст міській раді, зокрема профільним управлінням або департаментам, або комунальним установам, які нестимуть за це відповідальність. І U-Cycle, як громадська організація, як розробники концепції розвитку велоінфраструктури, досить плідно попрацювали для того, аби цей документ став стратегічним і дієвим, для того, щоб його можна було використовувати. І вже зараз, найближчим часом, в найближчі кілька сесій міських рад в Мелітополі, Бердянську і в Херсоні документ концепції розвитку велоінфраструктури буде винесений на сесію міської ради. Тобто вони не затверджені поки що? Вони зараз не затверджені на рівні міст. Так, вони є в програмі і виконані як крок програми, але для того, аби рухатися вперед і місто могло розподілити відповідальність між усіма профільними управліннями, департаментами, комунальними установами, варто виносити його на сесію міської ради для затвердження як основоположного і ключового документу у сфері розвитку велосипедної інфраструктури, за яким будуть рухатися
усі можливі структури в межах міста, які підпорядковуються міській раді. Якщо концепції не будуть затверджені? Власне, я думаю, що так як концепція – це стратегічний документ, який не підпорядковує під собою напряму винесення коштів в той же момент, як тільки він виноситься на сесію міської ради, то він як стратегічний документ має шанс бути прийнятим досить легко на рівні міської ради. Варто лише нашим партнерам попрацювати в містах задля того, аби концепція до депутатів міської ради була донесена правильно, і тоді можна з нею працювати. І я думаю, що цей процес прийняття пройде досить легко, просто варто на це трохи зачекати, аби пройшов момент комунікації. Яка ж ситуація з велоінфраструктурою саме у Херсоні, ми дізнаємося саме далі з нашого коментаря. Ще один коментар маємо від голови громадської організації «Велохерсон» Ярослава Концевого. Я вважаю надзвичайно важливим розробку концепції розвитку велоінфраструктури для Херсону, оскільки такий стратегічний документ дозволить нам надалі планомірно розвивати велосипедну інфраструктуру під час капітального ремонту або будівництва доріг поступово на протязі наступних років, навіть без виділення грошей окремо на розвиток велосипедної інфраструктури. На жаль, в цьому році з програми розвитку велосипедної інфраструктури міською радою гроші були зняті, тому окремо на розробку проєктів в цьому році вже сподіватися не доводиться. Але якщо сесія затвердить цей стратегічний документ, то надалі не доведеться виділяти гроші окремо на проєкти велосипедної інфраструктури. Тож я дуже високо оцінюю і сподіваюся на те, що після прийняття документу розвиток велоінфраструктури в Херсоні піде вперед дуже широкими кроками. Ми слухали коментар голови громадської організації «Велохерсон» Ярослава Концевого про те, як вплине концепція на розвиток велосипедної інфраструктури у місті Херсон. Про Бердянськ, Мелітополь і Херсон вже поговорили. Що стосується Запоріжжя, які в нас відбулися зміни? Запоріжжя стало ключовим містом для того, аби показати, які зміни варто впроваджувати. У нас діє програма розвитку велосипедної інфраструктури на 19-21 роки. Цього року подивимося, чи вдасться нам почати будівництво, аби стати тими, хто і буде і надалі показувати приклад для наших міст-партнерів. Питання ще відкрите. На сесії його не обговорювали. На сесії питання в червні було зняте з порядку денного щодо зняття коштів з будівництва велосипедної інфраструктури. Ми далі продовжуємо проєктні роботи. Зокрема, Департамент інфраструктури та благоустрою разом з нами продовжує процес виконання проєктних робіт. Зокрема, ми чатуємо на те, як будуть виконані роботи, аби подивитися про безпеку велосипедистів і що з цим робити загалом. І у Запоріжжі також буде встановлено зараз, точніше, вже завтра буде завершений процес встановлення велосипедного гаража біля гімназії номер 23, де діти, ми сподіваємося, коли вони повернуться у школу вживу, діти і працівники школи зможуть, власне, використовувати велосипед як транспорт і безпечно залишати його на вулиці у велогаражі з окремими секціями біля своєї школи на час проведення в школі. Чия ця ініціатива? Власне, це ініціатива громадської організації «Спільнохаб» за підтримки агентства США з міжнародного розвитку USAID, за їх фінансової підтримки. І нам дуже приємно, ми хочемо затестити і таким чином побачити, проекспериментувати, наскільки часто це буде використовуватись, чи дійсно це буде відповідати потребам безпеки, і чи дійсно діти навіть в умовах теперішньою відсутністю на даному етапі велосипедної інфраструктури зможуть доїжджати велосипедом до школи. Чи плануєте ще такі велогаражі облаштовувати в нашому місті? Я думаю, що ми зараз проведемо певний моніторинг протягом певного часу для того, аби подивитися, наскільки це правильно, корисно і безпечно, зокрема, в першу чергу для дітей. Далі будемо приміряти цей приклад і до інших установ, не обов'язково шкіл. Але окрім того, зараз будемо намагатися пробувати робити велосипедні парковки П-подібні, які є стандартними для усіх. І спробуємо ще затестити формат велосипедних СТО в публічному доступі на вулиці, аби кожна людина могла поремонтувати свій велосипед. Ясно, що таких велосипедних СТО буде небагато, але ми спробуємо найближчим часом, я думаю. Ну, у нас залишається менше хвилинки. Окрім того, ще «Спільнохаб» планує, щоб в Запоріжжі відбувся і велофорум. Так, в п'ятницю ми подали офіційну заявку разом з Департаментом інфраструктури та благоустрою Запорізької міської радою і з нашими партнерами ініціативної групи «Запорізький велокруг»,
велоклуб на проведення велофоруму. Ми сподіваємося, у 2021 році в Запоріжжі. Відео запрошення і нашу заявку ви можете подивитися на сторінці громадської організації «Спільно Хаб» у Фейсбуці. Ми будемо щиро раді, якщо ви нас підтримаєте, і ми таким чином отримаємо право проведення велофоруму як міжнародного форуму з розвитку велосипедної інфраструктури і велотранспорту у Запоріжжі. Будемо сподіватися, в 2021 році. Напевно, все ж таки будемо не тільки сподіватися, але й будемо вірити в те, що велофорум відбудеться таки у нашому місті, і ми будемо прикладом для інших, аби в містах ставало більше людей, які використовують екотранспорт, все ж таки. На цьому будемо вже завершувати програму «Між нами» в рамках проєкту «Радіо День». Нагадаємо, що сьогодні ми говорили про концепції розвитку велоінфраструктури у містах Мелітополі, Бердянську та Херсоні. З нами була Ганна Дворна, виконавча директорка громадської організації «Спільно Хаб». Дуже дякуємо. І вам дуже вдячна. В студії працювали Олександр Пашненко, Приносніжна. Актуальні теми регіону. Думки експертів. Відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті українського радіо «Радіо День».